Добрий вечір, Одещина. Ситуація в області контрольована, обстрілів не було. Деякі блогери заради підвищення своїх рейтингів розповсюджують неправдиву інформацію. Вони почали ширити чутки про нібито холеру в Кілії. Це повна маячня. Щоденно ми перевіряємо не просто якість води, а й усіх людей, які приїздять в область з інших регіонів, де є підвищений ризик захворювання на холеру через бойові дії. Такі заходи проводяться нами першочергово, і це одне з наших головних завдань, так само, як і оборона Одещини. На даний час не зафіксовано жодного випадку захворювання холерою в області. Тому прошу вас не реагувати передчасно на будь-яку інформацію, яку викидають деякі особи заради швидкого хайпу. Якби щось подібне сталося у нас в області, то наш обов'язок зробити все, щоб не допустити розповсюдження хвороби. Разом до перемоги. Все буде Україна!